90 років вже як коробів. Так вам вже 90 буде, та ви відколи сте се родили, у ту піпу курите? Піпа була у нянька, нянька курив піпу, та пак умер, та встала піпа. Ну, а я був дітвачок ще кити, я пак піпу не лишав, а я помало топлив піпу. Та тудом ще навчив, та так. Бо я курю так напусто. Потягнута вон, а у себе не тягну ніколи. С'їме до ганта. Та. Не жеся на низанку. Та. Пак кришить Володя ото, машинка в неї така кришити. Та помалу курю. Пан Михайлович, ви прожили немало, хвала Богу, файне життя. Як вам все видить? Коли було ліпше жити? Коли сте були молоді, давно маєте, чи тепер? Я знав, я позабував усе. Ну, ото що, і то скажу ж, ще у школу ходив, та вже із майстрами йшов по людях робити, бо дуже любив ту роботу. Та й, доки був малий, та возиком чинив. Та. Возились ми ще по вулиці з возиком. Та такое діло. У хащу ходилося з возиком на дрова. На дрова. Ну, а пак потім вже то так. Як прийшло, та пішов їм пак. Взяли на рокомош у армію, то ФСО було. Та повезли нас в Архангельську область. Город Молотовськ. А остров Ягри, на остров, повезли нас 300 чоловік в школу ФСО. Ну, а пакутті три місяці ще кінчило, та прийшли ми у Архангельськ, привезли нас, та там нас поділили. Єдно в Москву, єдно в Київ, кого куди гебрі. На пару бригад поділили нас, школу нашу. Так що я попав у Ленінград. А як ви думаєте, ото спеціально брали Закарпаттю оцю та везли туди в Архангельськ, Росію далеко? Чи ото случайно так було? Ото місто армії туди ще брало. Ага. У армію не брали, а й брали в то. Ну, а ФЗО то вчили майструвати люди. Та туди було треба, бо то все обновляло держава. Та усяде було робити треба. Та учили так, місто армії. Що в армії я не був лише. Ага. Лише три місяці. Іван Михайлович, вас навіть у селі пам'ятають як дуже доброго строїтеля, будівельник. Ви казали, що із малку сте любили щось строїти, вже сте строїли. Ага. Кілько хижів сте приблизно построїли, що сте лишили? Хто у селові? 48 хиш я вчинив. 48 хиш? У селі. Почав їм із школи. Школа коїся вчинила, та туди і я в школу ходив. Бо я робив з майстрами так, як майстри, бо я був, я майже любив роботу тут. Та школа, а пак по тому. І тот каже, як ще кінчило, то. Пак взяли туди в Архангельськ, та там, а утті в Ленінград. Та. Пак так прийшов їм до мене, та
У горбках їм був рік один видав на стройці. Ну, а пак не йшов їм нігде, а й вдома робив. Отак вчинилася. Школа, садок, і тут каже, завод кафельний ще строїв, колгос, бригадиром їм був у колгосі, строїтельним, та у тих руководи їм, і тут каже, і тими стройками, другими, що були у селі, та всім. Кожен на мене ще лише звертав, та я мусив. Як пішло мені 80 років, та почалося церкву строїти. У 80 років мені було. Ну та покотося. На мене ще привнаділо всього, що гроші. Мені йшли всі, що були, гроші давали, і челядь давала із-за границі. Гроші йшли та на мій адрес йшли гроші. Ну, та пак я ділив, де було треба вже на які роботи, та на матеріали, та вшитко. Ну, та за 4 роки ми чинили цирку. Також 82-го. Зайшлося до церкви. Молодь та йде у світ робити, а ко дома, то дома, ну то що? Я так доходив, що на вулицю помалу вийду, раз двічі на лавицю, та сяду, куй холодок і рано, а пак увечері, куй холодок на лавиці, туйка. Та посижу, та закурю, та... Або у дворі не ходили сидіти, бо нікого не є, говорити ні з ким, пес мігавкати. Та вийду двічі і тричі на лісу. Та сяду на лавицю, ну та там і машини йдуть, і чуєте, де та поклониться, і тако знайомий та стане та заговорить. Та дуже файно так. Дуже довольний у шиткому, все. Я менше вийдеш, нікому біду не вчинив, ні. Ну, а й усе ж гаразд. Мало похожу, та пак назад покушав мало вина, півдецю вина гуп'ю. Мало рот розмочити, та помало ще крикне все далі. З дня на день я довольний, та й нічня не болить, лиш не беру ніч. Ніч не беру, не ходити, ні. А в Коргазі сте коли були останній раз? У Коргазі, та це я знав, раз їм був у Коргазі. За 90 років один раз у Коргазі був, так? То. Я вже забув, що то було, бо раз їм був у вольниці. Пам'ятав май, і тот каже, таку роботу на церкві, коли хрещик клав на Торунь. Ви самі лізли туди? Та я самий там, я там був, та й ще двоє людей, я вже забув котрий. Та утягли лебідку туди, та пак там і ми поклали його у хрести у то-то. Там лишено було такі глюки. На хрест, та ото ми ще видіть, має така пошлінна робота. Ну, а пак, по тому я не був нігде на Тороні, та й зато до церкви був. І що їм помало, а тепер вже до 3 неділі вже, а я чий не був. Не годен їм ніяк піти, бо не беру, паду. Такі справи. Як вам все видить, як життя зараз в Україні? Ви знаєте, що у нас війна там на Донбасі? Знаєте чи ні? Що там війна? Айно. Айно, то лише фігля там. Яка то війна?
Не война. Так не чути, оба стріляло. Як ви думаєте, що треба робити, щоб війни не було там? А то без того не ганно бути. Світ мусить бути такий, аби усяко було. І тут, і так, і так, і так. То без того не може бути. То все було. То ти війни, та й то. У нас тут і правда не було такого дуже, або по світу там воювали, та готов. Ки бисте назад стали молодим, яку бисте собі професію обрали? А, бо я не хочу. Не хочете? А, ні, я дав заяву давно, вже давно дав заяву на туди, щоб ми там місто готові. На берега? Та готовлять там, та у себе кажуть, що ще не готово. Ага. А ще помалу крикне чоловіче. Не є міста, мусить чекати. Не є міста, не гонні приготовити ми місто там. Та мусить чекати чоловіче, та що чинити. Добро, ходимо помалу воно йти, та й на вулицю поникати, та й не болить, не знати як, та що я, і тут каже, дуже довольна із свого життя. Я тут сусіда, та рано тут була, а по полудню готова, умерла. Шістдесят сім років нам, як разом живемо. Так, кілька у вас онуків, правнуків? А внуків у нас 7, а правнуків 16. 16 правнуків у нас. Дуже ми раді, дуже нас чилять уважати в селі. З тим ми дуже раді. І все... Ми там за те живемо. І все було так і тепер. А люди дуже любимо. Люди з нами і ми з ними дружно. На це дуже так. І з кожним не є такого чоловіка в нас, бо на нього. Щось так обідно. Ніч. Усе добре. Так, як ми ся стали на то, знаєте, на пари. І Щинка у нас священник вінчав. Та 3 пари нараз. Ну, та тих 2 пар не є. Лиш ми, що в середині були. Та ми обоє живемо. А тих 2 пар не є. Ну, а як нам вінчав, як нас до того, обіс ми кілько прожили, обіс ми діти і внуки, і правнуки, і ще й праправнуки. Ну, та є в нас одна дівочка така, що вже нікаємо, вже в неї хлопець, я та все нікаємо, що то праправнука буде. Так що ми любили діждати ще в тому, бо як буде. Мусите дочекати, бо це сповнило. Ну, та не знаємо, як буде, то не гонили ми казати, але ще думка в нас є, ще б ми любили діждати праправнуку так, як нам вінчували. Оби кожен так діждав. І в бикажу, ну так було, ми нічого не жалуємо на життя.